Последнюю пятницу осени 2020 года состоялась первая сессия депутатов Славутического городского совета нового 8-го созыва. Начало традиционное, гимн Украины и Славутича. Затем глава территориальной избирательной комиссии Юлия Александровна Баева зачитала итоговые протоколы и пригласила вновь избранного мэра Славутича Юрія Фомичева дать присягу. Шановні депутати, шановна Славутицька громада, я, Фомичев Юрій Кирилович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити Славутицькій громаді та народові України, безумовно дотримуватись Конституції України та законів України, керуватись в своїй діяльності статутом територіальної громади міста Славутича, кодексом етики, честі, порядності, добросовісного та ефективного управління Славутицької територіальної громади, сповідувати європейські принципи інновацій та доброго врядування на місцевому рівні, сприяти втіленню їх у життєдіяльність та прикладати максимум зусиль для об'єднання усіх славутичан навколо ідеї Славутич – місто високих стандартів життя. Присягаю. Депутаты Молодіжної Ради поздравили вновь избранных депутатов и мэра и высказали пожелания в дальнейшем сотрудничестве. Мы дуже сподіваємось на ефективну співпрацю, на потужну роботу і дякуємо вам. Ми можемо стати гарним прикладом для чинної міської ради, а якщо чинний склад не може впоратись або не впорається, можливо, то ми можемо стати гідним прикладом і можливою заміною. После этого глава территориальной избирательной комиссии Баева Юлия Александровна огласила решение территориальной комиссии об избрании 26 депутатов городского совета. Присягу депутатов зачитала найстаршая депутатка міської ради Любива Людмила Миколаївна. Присяга депутата. Я депутат Славутицької міської ради. Присягаю Славутицькій територіальній громаді та беру на себе відповідальність дотримуватися Конституції України, законів України, в своїй діяльності керуватись статутом територіальної громади міста Славутича і кодексом етики, честі, порядності, добросовісного та ефективного управління Славутицької територіальної громади. После этого все новые депутаты городского совета подписались под присягой и получили удостоверение депутата. Итак, представляем вашему вниманию новый депутатский корпус Славутической міської ради. Від політичної партії «Європейська солідарність» 3 депутата. Чесноков Сергій Миколаївич, Руденко Майя Феліксівна. Зобов'язуюся у всіх своїх діях працювати на місто Славутич. Стельмах Дмитро Анатольович. Слава Україні! Від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 2 депутата. Арєфєв Владислав Віталійович. Дякую виборцям за довіру. Джаларян Константин Валерійович. Дякую за довіру. Від політичної партії «Слуга народу» Гантимурова Наталя Анатольовна. Маслій Денис Олександрович. Любива Людмила Миколаївна. Вітаю всіх і думаю, що разом будемо один одному допомагати, щоб наш Славутич був успішним. Вольський Ярослав Валентинович. Служу народу України. Від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Борисов Володимир Володимирович. Служу народу України, працюю на благо міста Славутича. Нестеренко Дмитро Анатольович. М'ясникова Наталія Миколаївна. Дякую всім славутичам. Радченко Олена Володимирівна. Соколова Олена Володимирівна. Олійник Сергій Миколаївич. Дякую славутичанам за довіру. Корнійчик Юрій Миколаївич. Від міської організації «Партія ветеранів Афганістану» Кривопиша Віктор Борисович. Дякую всім славутичанам, які ви дали особисто за мене голос свій і також за нашу політичну силу, а усім новообраним депутатам хочу побажати, щоб ми в цьому скликанні не повторювали помилок минулого скликання і з першого дня відкинули всі свої політичні чвари
і почали роботу плідно, дружно, щоб нас громада поважала. Єрохов Віктор Михайлович. Всім дуже дякую за довіру. Мої дії будуть направлені тільки на розвиток міста Славутича. Від політичної партії «За майбутнє» два депутата. Дана Пих, Валентина Олексіївна. Вірю в майбутнє Славутича і зроблю все зі своєю командою, щоб воно відбулося. Волков Володимир Олександрович. Дякую всім виборцям, хто проголосував за нашу молоду політичну партію. Будемо працювати разом на благо міста. Слава Україні! Від партійної організації «Політична партія «Рідний дім». Три депутата. Шинкаренко Михайло Борисович. Дякую всім славутичанам за довіру. Славутич наш рідний дім, і нам його розбудовувати. Сподіваюсь на плідну співпрацю. Шершень Сергій Леонідович. Почеп В'ячеслав Ігорєвич. Від політичної партії «Голос» три депутата. Баглаєв Дмитро Вікторович. Ми обіцяємо, що вас не підведемо. І зараз тут стою я не один, а всі наші 29 хлопців та дівчат, які пройшли з нами вибори. Тому ми будемо працювати плідно та професійно. Семенов Валерій Сергійович. Юрченко Юрій Григорович. Дякую мешканцям міста за довіру. Сподіваюсь, що всі ми, колеги, будемо плідно працювати одною великою командою на користь міста Славутич. Підвів ітоги першої сесії нового міського совету мер міста Юрій Фомічов. Вибори були дуже непрості, дуже емоційні. Але я дякую кожному славутичанину, який прийшов і віддав свій голос. Неважливо, за яку політичну силу, за кого з кандидатів, але прийшов і взяв на себе відповідальність. Тому що прийти на вибори – це велика відповідальність. Так, звичайно, ці вибори були ускладнені пандемією. Ми зараз всі маємо з вами дуже гарний вигляд в масочках. Треба було вистояти черги, тому що процес був заповільнений. Але люди знайшли в собі цю можливість і цю відповідальність. Дехто не зміг по об'єктивним причинам прийти на вибори. Хтось побоявся пандемії. А хтось сказав, що він розчарувався у владі і не бачить сенсу взагалі ходити на ці вибори. Я вважаю, що це такий невеликий самообман. Треба брати на себе відповідальність і ходити на вибори. Обирати інших, якщо ця влада не виправдала твоє довіри. Якщо ти готовий брати на себе відповідальність більше, ніж виборець, іти кандидатами в депутати або на міського голову. І змінювати це суспільство, змінювати місто, змінювати Україну. Тільки така позиція може бути активною і ефективною. Тому ще раз дякую кожному виборцю, який прийшов і віддав свій голос на цих виборах. Мер поблагодарил и депутатов 7-го созыва, которые пришли на сессию уже в качестве почетных гостей. Депутаты предыдущего созыва получили из рук мэра благодарности. Непросте 8-е скликання. Амбіційне 8-е скликання. 8 політичних сил. 3 кандидати на міського голову стали депутатами. Я вас закликаю до того, щоб ми об'єднались навколо нашого Славутича. Навколо розвитку нашого міста. Я хочу, щоб ми брали те гарне, що є і було в напрацюванні 7-го скликання. Тут Віктор Борисович пішов вже, але я погоджуюсь, що давайте не робити помилки ті, які були раніше. Ми своїх ще не робимо. Навіть не сумнівайтеся в цьому. Так не буває, щоб все було дуже рівно і гладко. В 8-му скликанні я хочу, щоб ми були політиками, але не політиканами. Щоб наші рішення приймались завжди на користь Славутичу. Інколи це будуть важкі рішення. Це будуть рішення, які непопулярні. Але ми повинні розуміти, що вони дадуть позитивний ефект для майбутнього. В першу чергу ми повинні керуватись моральністю прийняття рішень. Ну і зрозуміло, законністю. І оця грань між моральністю і законністю, вона завжди найважча. Завжди найважче визначити, а чи ти підеш на зустріч людині, можливо, на грані закону? Чи ти будеш стояти на букві закону, але хтось від цього буде страждати? Це дуже важко, і нам з вами треба буде навчитись з цим працювати. І працювати далі. І щоб через 5 років, оглянувшись назад, ми сказали, ми зробили все і навіть більше, для того, щоб наш Славутич, наше місто розвивалось, було найкраще.
Щоб сюди приїздили люди, щоб сюди йшли інвестиції, щоб тут створювалось робоче життя і щоб тут були високі стандарти якості життя для наших мешканців. После окончания первой сессии мы пообщались с депутатами городского совета. Думаю, что враження нормальні, все конструктивно, все було чітко сказано, і депутатам будемо працювати на благо міста Славутича. Об'єднуватись і працювати на благо міста Славутича, жителів міста Славутича. Це вийде? Я впевнений, що вийде. Іншого варіанту немає. Мої пожелання прості. Руководствоваться професіоналізмом і працювати. Перша сесія пройшла в рамках пандемії, вважаю, досить нормально. Все згідно і в рамках закону, тому я сподіваюся, що все буде добре. Хотілося б, щоб всі наступні проходили абсолютно в такій атмосфері.